есть. Але мені є що сказати. Я би хотіла сказати, що на жінках, на плечах жінок і дівчат цей Євромайдан тримається вже восьмий день. Друзі, ми можемо жити в різних містах. Нас можуть фарбувати в різні кольори. Ми можемо розмовляти з вами різними мовами. Ми можемо голосувати з вами за різних політиків і різні сили. Але є одна об'єднуюча сила. І це європейська ідея. Це ідея європейської України. Євромайдан став пульсуючим серцем цієї країни, яка хоче змінитися. І це серце не вирвати. Друзі, Євромайдан не може закінчитися сьогодні. І що би ми, як би ми не повелися сьогодні, завтра, післязавтра, Європейський Майдан, європейська інтеграція, саме вона переможе на наступних президентських виборах у 2015 році. Друзі, це станеться, тому що ми європейці. Дякую вам, тримаємося. Дякуємо Світлані. Ми впевнені, що це станеться. А в Європі ми вже зараз. І далі я представляю ще одного представника Координаційної ради. Представник політичної партії Демократичний Альянс Василь Гацько. Друзі, всім привіт! Мамо, скажіть, ми з вами європейці? То давайте так і скажемо. Ми європейці! Ми європейці! Ми європейці! Ми європейці! Ми європейці! Некомфортно бути європейським народом в одній країні з європейською владою. Це правда? Це правда, друзі. Сьогодні, на превеликий жаль, недостатньо бути європейським народом для того, щоб сьогодні на нашому Майдані тут ми святкували перемогу. Для цього потрібно було мати ще європейську владу. Друзі, сьогодні у Вільнюсі і після того ми зрозуміли, що шлях Європи, України іде через зміну президента в Україні. Це правда? Це правда, друзі. Сьогодні сила Януковича тримається на грошах. Сьогодні сила Януковича тримається на мінімальній підтримці частини українців. Сьогодні сила Януковича, друзі, як це не парадоксально, тримається на нашій з вами слабкості. І тому, друзі, сьогодні перед нами з вами постають абсолютно чіткі завдання. Ми розуміємо, що сьогодні багатомільярдна корупція живить і забезпечує тітушок, міліцію, беркут, провокації. Все те, що сьогодні може знищити європейську ідею України. Друзі, наше завдання сьогодні бути не лише активними на майданах, але й винищувати цей стратегічний ресурс цієї влади і через міжнародні інституції, і тут в Україні ми з вами маємо щодня зупиняти корупцію. Друзі, друге, сьогодні легітимність цієї влади, її мінімальне визнання забезпечує підтримка частини українського населення. Знаєте чому? Ви знаєте чому? Тому що сьогодні переважна більшість українців знаходиться в інформаційній блокаді і в інформаційному вакуумі. Наше наступне завдання так і називається. Розкажи. Друзі, найближчі місяці нам потрібно з вами працювати на сході, працювати на півдні, працювати скрізь, де ще сьогодні залишилися люди, які підтримують Януковича, для того, щоб сказати їм, в них немає більше жодного раціонального аргументу підтримувати його і голосувати за нього знову на наступних президентських виборах. Підтримуєте?
І третє, друзі, наша слабкість сьогодні, вона дозволяє грати владі у свою гру. Ми сьогодні маємо бути єдині з громадськими організаціями, з громадськими рухами, з політичними партіями, зі всіми тими громадянами, які сьогодні підтримують європейський вибір України. І саме тому, друзі, вкрай важливо, ми маємо це з вами розуміти в контексті 2015 року, коли у нас буде можливість попрощатися з Януковичем або раніше, але на президентських виборах, нам з вами, всім без виключення, потрібен буде єдиний кандидат від опозиції. Мені можуть плювати в спину, плювати в обличчя, але я вам скажу, що наш шанс змінити цю країну буде тоді, коли в країні буде єдиний кандидат від опозиції. Ви мене підтримуєте? Так от, в неділю, друзі, у нас з вами буде зустріч. Ми знову з вами зустрінемося для того, щоб підтримати наш європейський вибір. І я прошу вас підтримати мене. Ми маємо вимагати від опозиції у короткий термін визначитися з єдиним кандидатом, з планом дій і з командою, яка буде його втілювати. Ви підтримуєте це? Друзі, ми сьогодні з вами тут зібралися, оскільки розуміємо, що у нас шлях в Європу. Давайте разом скажемо, ми йдемо в Європу! Ми йдемо!